діла людей, окремі люди перетворюють в ганебне явище. І воно дійсно на сьогоднішній день має місце. Як боротися з ним? Непросто. Колега легко і просто говорить про те, що водій автобуса може зупинити або заборонити збір коштів. Ну, водій автобуса найперше відповідає за життя та здоров'я тих людей, які знаходяться в салоні, а також пішоходів, які. Тому покинути кермо і ходити по салону, виштовхувати або забороняти діяльність волонтеру не дуже просто. Простіше цю ситуацію врегулювати, як на сьогоднішній день вона частково врегульована на автостанціях, де також велика кількість волонтерів вже зробили своїм постійним місцем роботи ці автостанції, де найбільше скупчені людей. Люди поспішають, дійсно вони не мають можливість за хвилину-дві, та й ніхто не дозволить, скажімо, з тих волонтерів перевіряти їхні документи. Вони всі навчені, роботодавець, скажімо так, або той, хто їх посилає, грамотні в юридичному плані, знають щілини в законодавстві, вони все добре психологічно розставляють акценти. Але найбільше і найгірше в цьому, що використовують працю дітей. Причому, ну, кожен із нас бачив і на перехрестях, це ж діти ризикують своїм життям, зупиняється на червоне світло світлофора колона машин, і побігли діти між машинами. Ну, це жах просто, таке не можна терпіти і дивитись. Що стосується заборони або зовсім виключити, цього робити не варто. Бо я хочу все-таки, сказали про авто, не згадувати, але мені стоїть перед очима випадок з моїм колегою по роботі Федором Мосюра, ви знаєте, був в АТО, значить, в Донецькому аеропорту, сталося так, був важко поранений. Двічі людини зупиняли серце, йому було на життя, він вижив, сьогодні, слава Богу, поправив своє здоров'я, вже працює. Але яка велика кількість людей, які на один поклик, скажімо, сталася біда, ми тільки оголосили про те, що така біда, яка велика кількість людей була причетна до того. І кожен із них, ну, я вірю, що із приємністю і радістю згадує той епізод, щоб всі відгукнулись і, в принципі, людське співчуття, людська допомога спасла життя цій молодій людині, яка має сім'ю, маленьку дитину. Тому, що до заборони повної, не є доцільно, є закон про цю діяльність. Інша справа, що його треба провести в належне русло. Що стосується транспорту? Ну, в транспорті, як я вже зазначав, не просто, скажімо, вести перемовини. Більше того, що пасажири підтримують цю волонтерську діяльність. Бо коли заходить чи матуся, чи просто навчений або добре обізнаний психологією фахівець і сльозами або без сліз пред'являє, скажімо, заявляє про велику потребу в коштах, практично кожен тягнеться до кишені, хто 2, хто 5, хто 10. І дійсно я погоджуюсь з тим, що проїзд від зупинки до зупинки може принести легко і просто 100 гривень. В місті працює 350 маршруток. Уявляєте, яка це сума? Я погоджуюсь, що вона дуже значна. Разом з тим, коли ця проблема виникла і до нас звернулося кілька громадських організацій з запитами, чи це є у договорі заключені з перевізниками, чи якісь надані дозволи з цього приводу. Хочу зазначити, що жоден нормативний документ, а найперше це закон про автомобільний транспорт, не регламентує цю діяльність і не дозволяє проводити збори, будь-які збори всередині транспортного засобу, тим більше під час України. Тому на останніх нарадах, які ми щомісячно проводимо їх з перевізниками, запрошуємо водіїв, кожен раз наголошується в основному моменті про те, що це не може відбуватись в транспортному засобі. Водію ми рекомендуємо зупинитись чи на черговій зупинці попросити в делікатній формі покинути транспортний засіб. Хоча тут же пасажири накидаються на водія, ви не співчуваєте, вам не болить чуже, ви тільки думаєте про себе, бо, як правило, на капоті водія немаленька сума за день збирається кошти. Тому тільки дипломатичними шляхами, порадами, ще раз наголошую на тому, що категоричної заборони або
дивись, як тільки із скринкою заходить, закриває двері. На жаль, це питання врегулювати.